Ваше блаженство, блаженніший владико, Ваше високопреосвященство і преосвященство, Богомудрий архіпастирі. Благодатью Духа Святого, обранням блаженнішого митрополита Київського і всія України Онуфрія та Священного Синода Української Православної Церкви, я закликаюсь нині на високе і відповідальне єпископське служіння. Як чернець, який дав при постригі обіцянку послуху, приймаю це нове обрання і нічого супереч не кажу. Великий страх і трепет обіймає моє серце, коли думаю про висоту мого майбутнього служіння, бо за словом Господа від усякого, кому дано багато, багато і вимагатиться, і кому багато доручено, з того більше і запитається. Боюся своєї духовної недосвідченості і щиро усвідомлюю свою негідність, проте твердо вірую і сподіваюся, що серцевидець Господь, який обрав мене не з моєї волі на це відповідальне служіння. Молитви вас, богомудрих архіпастирів, зміцнить мене в новому служінні на користь моєї душі і на благо Церкви Христової. Пам'ятаю слова святого апостола Павла, бо сила Божа вершиться в немощі. І надихаюся словом Господнім, хай не тривожиться серце ваше і хай не страхається. Через це покладаю всі свої сподівання та надію на всесильну допомогу Господа нашого та Спасителя Ісуса Христа, який сказав: «Не ви мене вибрали, а я вас вибрав і поставив вас, щоб ви йшли і приносили плід, щоб плід ваш перебував, щоб чого попросите в Отця, во ім'я моє, Він дав вам». У цей святий і великий для мене день хочу піднести собою подяку Богові, який від утроби матері моєї вів мене по спасительному шляху віри. Оглядаючи своє життя, бачу в ньому безперервну присутність доброго і всемилостивого промислу Божого та піклування про мене грішного. Господь дав мені мудрих, віруючих та благочестивих батьків. В образі їхнього життя я завжди бачив приклад виконання Божих заповідей, любові до Бога і ближніх. Все моє церковне життя проходило на благоспасаемій срібній землі, де жили і несли свій подвиг преподобні Олексій Карпаторуський та Іов Угольський, де прославився сон святих закарпатської землі. З юності я йшов шляхом Христовим і за покликом Божим, який казав: «Прийдіть до мене всі, струждені і обтяжені, і я успокою вас». Одразу після закінчення школи я був прийнятий у число братії Святопокровського чоловічого монастиря села Ракошино під керівництвом досвідченого архімандрита Митрофана Шимона, де поступово зростаючи в міру віку, я прийняв чернечий постриг, діяконську та пресвітерську керотонії. У 2014 році з благословіння високопреосвященнішого митрополита Мукачівського і Ужгородського Феодора мені судилося стати намісником Сісяцького Красногірського чоловічого монастиря. Дякую Господу, що на моєму життєвому шляху я зустрів справжніх пастирів та ченців, спілкування з якими збагатило мене дорогоцінним духовним досвідом. Приношу свою щиру подяку моєму духовнику та святітелю, митрополиту Мукачівському і Ужгородському Феодору, в якому знайшов я повчальний приклад розсудливості та пастирської відповідальності. Всі ці роки владика Феодор для мене був і є прикладом християнина, ченця та священнослужителя. Його ставлення до виконання церковних послухів
завжди надихає мене слідувати його стопам. Я всією душею вдячний владиці митрополиту за його батьківське ставлення до мене недостойне. І обіцяю і надалі стану працювати під його мудрим керівництвом. Ваше блаженство, блаженніше владико, висловлюю вам синівську подяку і любов за надану мені довіру. Ваш добрий приклад, ваші молитви нехай очистять і зміцнять мою душу, зроблять моє служення гідним та плідним. На славу Церкви Христової смиренно прошу ваше блаженство і вас, богомудрі архіпастирі, піднести про мене сугубу та горячу молитву і благословити на майбутнє єпископське служіння, щоб благодать, яку я отримаю, зміг зберегти і примножити, і старанністю виконуючи служіння Церкві, рідній землі та батьківщині. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.